Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, и не только, которые, конечно же, касаются временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии, народная депутатка Украины, фракция «Слуга народу» Мария Мезенцева. Витаю вас. Малейкум салам, икшамлар, добрий вечір, щиро вітаю. Вы говорите по-турецки. Ну, трошки так. Можем перейти на крымско-татарский, на турецкий. Давайте, чтобы все нас понимали, будем говорить на украинском или на русском, как вам удобно. Якщо ви не проти українською робочою мовою. Ні, звичайно, ми не проти, ми тільки за. Вы впервые у нас в студии, впервые на первом крымско-татарском телеканале АТР. Дебют сегодня. И поэтому я бы хотела вас для начала спросить, что вы знаете о нас, что вы знаете о крымских татарах? Что для вас крымские татари? Для мене взагалі Кримський півострів – це абсолютно пов'язано 100% з дитинством, культуру, стосовно мови. І взагалі, в мене є друзі кримські татари. Ми, в принципі, закінчували певні політичні школи разом, на яких ми, в принципі, і обговорювали ті питання, які турбують всіх нас, як невід'ємної частини нашої материкової частини України, геополітичної частини України, Кримського півострова. Дуже багато нарікань наразі я чую взагалі просто від пересічних українців стосовно того, коли ж ми, у нас зараз бум такого внутрішнього туризму, так, ми подивилися, як це відбувалося на Азовському морі, на Чорному морі в Одесі, яка кількість людей туди приїхала, така сама кількість могла б бути і в нашому українському Кримі. Але наразі це неможливо саме через окупацію. Тому внутрішній туризм страждає і на цьому фронті. Люди чекають, коли ж ми матимемо чітку стратегію по поверненню півострова. Чи я знаю багато, чи мало? Я думаю, що для законотворчості я знаю достатньо. Я також користуюся спілкуванням з нашими кримсько-татарськими колегами. І зазвичай ми, останнім часом, я думаю, що нам треба більше розгортатися в інформаційній кампанії, тому що наші сусіди північні, окупанти, вони крокують в цьому напрямку, а ми реагуємо. Я думаю, що наші дії повинні бути більш проактивними. И це стосуется якраз информационной политики. Раз уж мы начали эту тему, тогда я бы хотела продолжить. Помимо туризма, который ответили, сказали, на территории временно оккупированного Крыма есть еще более глобальные проблемы, о которых вы знаете. Это репрессии в отношении коренного народа, автохтонного народа этого полуострова, крымско-татарского народа, и не только, против украинских граждан, которые преследуют проукраинские интересы. Большинство из которых, мы видим, сидят в тюрьмах крымские татары, продолжаются репрессии, облавы на территории Крыма. Как мы можем защищать своих граждан там? Как мы можем помогать и бороться за них на территории оккупированного Криму? По-перше, ми розуміємо, що є міжнародне право, яке абсолютно нівелюється однією зі сторін. Це такі самі в'язні, яких визволяли нещодавно декількома хвилями, наприклад, на Донбасі. Чому таких визволень нема з Криму? Та такі самі політв'язні, які, наприклад, перебувають на території Росії або на території півострову. Що ми можемо зробити? Ми можемо діяти наразі лише в правовому полі. Ми не можемо діяти такими самими методами, як діє агресор. Але, як ви бачите, на всіх теренах і на всіх фронтах виконання міжнародно-правових зобов'язань Російською Федерацією, їх просто немає. Тобто є російське право, є там певні зміни в Конституції, які вони хочуть просунути, і ми, я думаю, теж про це поговоримо наразі. Чи вони відчувають певну вину за те, що нівелюються права людини? У нас був нещодавно День Конституції, де права людини в нас одна з найдемократичніших, найкращих взагалі в світі прописаних в Конституції. Не думаю, що вона може взагалі на один щабель навіть стати з Конституцією Російської Федерації, яка скоро буде ставитися на референдум на висловлення думок і плебісцит.
ми можемо продовжувати використовувати наші міжнародні майданчики, такі як Рада Європи, до якої нещодавно повернулася, на жаль, Росія. Да, І я вбачаю в поговоримо. цьому абсолютно, ну, не хочу ображати колег з Ради Європи жодним чином, але Ни в чем вбачаю... себе не отказывать. Так, вбачаю в цьому, я думаю, що в нас майданчик дуже вільний для висловлювань. Вбачаю в цьому також і взагалі фінансовий тиск і фінансовий інструмент. Тому що за відсутності Російської Федерації як одного з країн-членів Ради Європи, в них реально не вистачало коштів виплачувати за роботу найманих працівників, яких там більше 1000. І переговоривши з однією з таких дівчин, вона англійка, француженка, вона дуже добре знає питання Криму, питання Донбасу, питання України. Вона каже: Марія, я точно підшукувала собі вже іншу роботу, навіть якщо б Росія не повернулася до ПАРЄ і нам би не виплатили, наприклад, нашу зарплатню там за 3 місяці затримки. Тобто, але це її власна позиція. Так не думає вся Рада Європи. І повернення Росії для нас ускладнило роботу. Кожна з наших ініціатив, якщо вона стосується Донбасу, Криму, а такі були на останньому засіданні, вони одразу дуже, скажімо так, персоналізують український інтерес. І зазвичай в залі можна чути, знаєте, такий гул, типу, окей, це знову українсько-російське питання. Але тут ми говоримо про мультикультурність, про корінні народи, які взагалі є по всій Європі. Ми можемо говорити про ромів, так само про їх права. Один з в нас їх неправильно називають словом цигани, але права таких людей, вони захищені як конституціями країн, так і міжнародним правом. Тому там брати зброю і якимось чином захищати своїх людей в Криму не бачу змоги наразі. Протистояння всередині, тобто я бачу єдині наші шляхи – це продовження інформаційного тиску на міжнародних майданчиках, що ми намагаємося також з колегами робити, і з правозахисними організаціями. Не знаю, вони діють на півострові. И, наверное, основное – это смотреть в корень проблемы, а именно в оккупацию, и работать, наверное, в направлении деоккупации полуострова. И поэтому я и хочу спросить, 6 лет, а у нас стратегии деоккупации все еще нет. Как вы себе видите деоккупацию полуострова? А я би таке питання і таку можливість давала би, напевно, більше тим нашим колегам, які дуже в корінь розбираються з цим питанням. Ми з ними спрацюємо із з вами ми згадували перед ефіром декількох колег. Ви знаєте, у мене не склалося враження, що ми дійсно, це відверто, це щирі почуття, що ми маємо таку стратегію наразі. Так, дійсно. У нас її нет, об этом говорив Антон Каріневич. Так. І Антон Каріневич – це не просто пересічна людина, він працює в Офісі Президента якраз по профільному питанню. Чи ми дивимося на найближчі можливості? Так. Тому що якраз першолипневий загальноросійський референдум, якраз по змінам до Конституції, він чітко торкається питання окупації півострова. Він намагається і несе на меті легітимізацію такого процесу. Я зараз чула в різних незалежних медіа, і наскільки вони можуть бути незалежними, російськими медіа, що там навіть в школах, які вже не працюють, через різні групи в соцмережах, просять дітей попередньо приносити якісь певні неформальні довідки про те, як їхні батьки будуть голосувати на цьому референдумі. Тобто це не волевиявлення, це повне нівелювання будь-якого права людині висловитися. Якраз цей кейс ми будемо розглядати в наступних місяцях, я не говорю роках, тому що це треба буде робити подання, це пряме порушення міжнародно-правових засад, в тому самому суді. Про референдум незаконный на территории временно оккупированного Крыма я хотела поговорить чуть позже, а перед этим вот что я хочу с вами обсудить. Президент Украины Владимир Зеленский среди украинских политических деятелей продолжает оставаться политиком с наиболее высоким уровнем доверия – 41%. Однако доля тех, кто ему не доверяет, составляет 51%. Об этом свидетельствуют результаты социологического исследования Центра Разумкова. Давайте посмотрим.
Усім політикам, чиї прізвища були представлені в опитуванні, респонденти висловлюють недовіру частіше, ніж довіру. Володимир Зеленський продовжує залишатись політиком з найбільш високим рівнем довіри. Йому довіряють 41% опитаних. Однак частка тих, хто йому не довіряє, становить 51%. Дещо нижчим є рівень довіри до Дмитра Разумкова. Йому довіряють 32% опитаних, не довіряють 48%. Как вы думаете, почему падают рейтинги? Я думаю, що очікування, які були висловлені через голосування на президентських виборах, на парламентських виборах і на прийдешніх місцевих виборах, вони могли бути завищеними. В принципі, якщо подивитися якраз на мапу, на таку roadmap та виконання своїх обіцянок, ми непогано йдемо. Ми розраховуємо, що у нас є ще час, не до кінця, не до початку вересня, а ще є попереду 4 роки. Ми якраз будемо з колегами скоро звітувати, зустрічати з президентом по тим напрямкам, які нам вдалося закрити і не вдалося наразі. Чому ми бачимо такі цифри? У нас нещодавно я зрозуміла, що соціологічне опитування, як не дивно, проводяться майже кожні 2 тижні. І ми бачимо різні цифри, але тим не менше і команда президента, і його рейтинг, він є найвищим серед Верховної Ради і Кабміну, наприклад. Но так или иначе, по сравнению с предыдущими рейтингами, рейтинг президента Владимира Зеленского упал на 8%, если я не ошибаюсь. Вот как вы считаете, где вы доработали, а где вот где-то не доработали? Вот что бы вы отметили? Я би відмітила світову кризу пандемії COVID-19. Я впевнена, що жоден парламент, жоден президент, так, попередній президент Порошенко, він стикнувся з не меншим викликом. Це війна, яка вже триває 6 плюс рік. І, в принципі, цей виклик продовжений. Президент Зеленський обіцяв, що він покладе кінець цій війні на Сході. Ми повернемо Крим і так далі. Тобто ці цифри корелюють абсолютно з дуже високими очікуваннями, а ми знаємо, що будь-яка влада в перший рік проходить кризу. Так? Президент вже пройшов свій перший рік, парламент його закінчує разом з новим урядом. Такого ще ніколи не було в історії України, щоб уряд змінився протягом неповного першого року. Вже якби тут казали, що вже другий раз переобиратиме когось будемо. Така політична криза є неприйнятною наразі для України. Ну і імунітет новому правительству ви теж не дали. Не наданий, так. Тому що 173 голоси це ще недостатньо було для затвердження програми уряду. Але хочу зазначити, що нами з колегами готується спеціальний, він був в процесі, зараз він на паузі, готувався спеціальний законопроект про, дивне зараз буде слово, інтерполяцію. Він покликаний на те, щоб відкликати нам, як парламентарям, які затверджують уряд, відкликати окремого міністра по певній процедурі. Ми бачимо таку ситуацію, коли ми можемо бути задоволеними абсолютно певними міністрами, з моєї точки зору, дуже добре виконують свої функції. І, напевно, що це торкається теми нашого сьогоднішньої бесіди. Це пан Кулеба, очільник Міністерства закордонних справ, він відзвітував за свої 100 днів роботи. Вони також припали на коронакризу. До нього теж є питання стосовно Криму, Донбасу, деокупації і так далі. Ну і новопризначена очільниця євроінтеграційного напрямку пані Стефанішина. Вона тільки почала працювати, але вже вбачаю дуже конкретну коммуникацию. Ну вот смотрите, вы говорите про пандемию коронавируса, вы говорите про COVID-19, а я вот когда говорю про падение рейтингов президента Зеленского, вот хочу спросить следующее. Вот не кажется ли вам, что на эти рейтинги в том числе и влияют скандалы в вашей фракции? С некоторыми народными депутатами. Это и вот недавний кейс с Галиной Третьяковой, да, и не только про народ, и Иванисов там у вас, там, Корнієнко, Арахамія, про корабельну вот эту історію. До речі, він мовчав, Арахамія мовчав в цій ситуації, там інша людина говорила. Ну вот кейсы Порошенко, Стерненко, конфликты с Шарієм, провал правительственной программы, провал с МВ, кризис МВФ.
МВФ с меморандумом, я имею в виду. Вот вам не кажется, что как раз-таки именно это влияет на падение рейтингов Зеленского? Я думаю, ви зараз перелічили дуже правильні інфоприводи, але якщо ми згадаємо і взагалі подивимося на розвиток сучасних медіа, звідки от все це, я не хочу говорити слово лізе, але воно от прямо, знаєте, береш телефон, у мене перші, телеграм-канали згадаємо. Чи були такі засоби інформування населення раніше? Так, можливо, але не розвинені до такого. Анонімність і подача інформації, як вона подається, вона створює певну таку бульбашку невдоволення в суспільстві, яка неперевіреними фактами, тобто спростувати дуже важко. І Да, я поэтому отдельно по кейсам и говорить не хочу, в принципе. Так. Вот я говорю глобально. Є загальна проблема, і це те саме, що, наприклад, з Кримом, з Донбасом на теренах світової політики і інформаційних стратегічних кампаній. Я, наприклад, над ними працювала ще до міської ради, до парламенту, коли працювала в Брюсселі, і це дуже важко. Коли ми переконували 751 євродепутата, що треба голосувати за цю резолюцію по Донбасу і по Криму через такі-то аргументи. Тут те саме, але тут настільки маніпулятивно, от навіть сьогодні я йшла на роботу до Верховної Ради, на мене сунулася, в принципі, акція, яка була організована профспілками. Так, є профільний законопроект, не всі в ньому впевнено розібралися, хоча пані очільниця Галина Третьякова провела низку зустрічей, він просто проходив через наш євроінтеграційний комітет, і ми видали позитивний висновок по ньому. І ви знаєте, ми не завжди встигаємо все роз'яснити, щоб таких інфоприводів, як, наприклад, по ринку землі, або от сьогодні ми цілий день, замість того, щоб розглянути 20-25 законопроєктів, як завжди в нас виходить, ми цілий день йшли по правках по ігорному бізнесу. Але його треба приймати. Він не може не бути, тобто ця діяльність існує. Тут просто возникает вопрос приоритетов. Что для нас сейчас важно для страны? Абсолютно. Для країни наразі важливі декілька напрямків. Міжнародними сьогодні з вами Это точно не в обговорюємо. первую очередь игровой бизнес. Ні, я з вами згодна. На засіданнях Погоджувальної ради по понеділках збираються і голови комітетів, і голови всіх фракцій. Вони разом формують цей порядок денний. Він абсолютно не узурпований слугою народу. Якщо подивитися, якщо є час, телеглядачів інколи вімкнути телеканал Верховної Ради, ми бачимо, що деякі негоціації проходять навіть протягом дня. І спікер, він зараз був згаданий в рейтингах, Дмитро Разумков, його чомусь останнім часом почали відокремлювати від «Слуги народу» з якимось окремим проектом, про який я, наприклад, не знаю, чи це знову фейк, чи це певна провокація для того, щоб ми посварилися у фракції. Але наразі я би вбачала, що нам дійсно треба фокусуватися на антикризових заходах, які ми, як парламентарі, через низку законопроєктів на підтримку малого, середнього мікробізнесу проводимо, соціальної політики. І вами була згадана очільниця соцкомітету, вона зробила дуже багато для того, щоб підтримати як пенсіонерів, так працюючих людей і так тих, наприклад, сімей, які просто знаходяться наразі з дітьми вдома. А насколько по вашим наблюдениям сейчас ваша фракция «Слуга народу», монобольшинство консолидированы вот сейчас? Вы едины там? Сьогодні зранку ми щось голосували, я дивлюся на табло, перше голосування 221. Хоча нас присутньо було більше людей. Це насправді жарт, це не приклад консолідації. Ми консолідовані, ми показали це на багатьох важливих голосуваннях для країни. І впевнена, що треба трошки кожному нардепці підсилювати персональну відповідальність. Тому що ми там не сидимо на якомусь, релаксі. Якщо хтось сьогодні світлини були, я в телефоні, сьогодні, до речі, день, мені здається, Міжнародний день інформаційних каналів і мереж. Треба завжди мати певну гігієну інформації. Мені, наприклад, дуже важко працювати, тому що там рівень шуму високий, останній ряд слух. В принципі, позаду опозиція, вони завжди мають коментарі, але це такий певний майданчик одразу для інтеракції, правок, законопроєктів і так далі. Але знову ж таки підвищення персональної відповідальності. Мені би хотілося, щоб коли все-таки, якщо ми порівняємо по дисципліні трошки вересень через 9 місяців, трошки, щоб менше
колеги обговорювали певні. Так, це 100% обговорення правок і законопроєктів. Це не персональні справи. Але оця дисципліна, мені здається, що наші виборці все-таки за цим слідкують. Їм би хотілося бачити роботу, як ми сидимо, працюємо на місцях. Вот вы несколько раз выше упоминали про незаконный референдум на территории временно оккупированного Крыма. Я бы хотела продолжить эту тему, учитывая, что Меджлис крымско-татарского народа опубликовал на своей странице заявление относительно вот этого незаконного референдума с призывом международному сообществу немедленно усилить давление на Российскую Федерацию за это незаконное действие. Давайте послушаем Рифата Чубарова. Меджліс кримсько-татарського народу, вказуючи на вчинення Російською Федерацією чергового злочину на окупованій нею території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, а саме проведення незаконного загальноросійського голосування, закликає ООН, Європейський Союз, Раду Європи, ОБСЄ, парламенти і уряди держав до посилення міжнародного, політичного, дипломатичного, економічного тиску з метою відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим та місто Севастополь. Меджліс кримсько-татарського народу закликає президента України, Верховну Раду України, Кабінет міністрів України терміново вжити заходів, спрямованих на подальшу консолідацію міжнародного співтовариства у відсічі російської агресії та у відновлення територіальної цілісності української держави. Как украинская власть сегодня должна отреагировать на проведение незаконного референдума в Крыму? Ну, по-перше, згадаємо міжнародні документи, такі як документ Генеральної асамблеї ООН 1974 року. Все, що зараз відбувається, чітко підпадає під детермінацію акту агресії. Я не кажу, що це прекрасно, що відбудеться 1 числа в Криму, але це надає нам додатковий аргумент в міжнародно-правовій площині і в тих судах, де вже Україна в певних кейсах перемагає, наприклад, Гага. Ми можемо доводити, от пан Рифат Чубаров перелічив всі міжнародні майданчики, це і Європарламент, і Рада Європи, і, звісно, наші Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент. І хочу зазначити, що певний законопроект за покарання за підтримку окупації Криму, він вже готується. Моя колежанка пані Єлізавета Єсько очолює цей процес. І я впевнена, на наших засіданнях комітетів в Раді Європи, які наразі тривають цими тижнями, ми також можемо піднімати це питання і робити так званий motion. Це такий документ, який може підписати будь-який член Ради Європи на підтримку того, що відбувається в Росії. Тому що це питання країни-члена, яка порушує международное право. Ну, а что это даст? Вот смотрите, они же сейчас хотят внести поправки в Конституцию Российской Федерации. И очевидно, что эти поправки будут внесены. Там, в принципе, голоса, это же фарс, мы понимаем. И, значит, среди вот этих поправок они свое законодательство ставят приоритет над международным законодательством. И какие бы там решения международное законодательство не принимало, они вам скажут: окей, это не конституционно. А как з цим бути? Відповідаю швидко, дуже тезово. Як ви знаєте, ми маємо 4 різних пакетів санкцій проти Російської Федерації. Ну, ми, я кажу, Україна разом з її партнерами, безпосередньо Європейським Союзом. Це почалося ще формування цих пакетів 2014 року. Деякі з них мають тимчасовість в 6 місяців. І вони повинні постійно оновлюватися. Дані пакети санкцій, я не буду вдаватися там в деталі, вони політичні, економічні, персональні, там різні секторальні чорні списки, секторальні і так далі. Ми не вбачаємо, тобто це дуже погано, те, що відбудеться завтра, з 25 числа йдуть. Так, ну воно в процесі, але фіналізація буде в нас завтра. Але безпосередньо це для нас додатковий стимул продовження цих санкцій. Но это никаким образом не повлияет на позиции наших партнеров, правильно я понимаю? Даже воно посилить вот наші позиції для того, щоб довести, тому що вони постійно запитують: а давайте поглянемо на Мінські угоди, а який прогрес у нас ось тут? І нам треба переконувати, ну, раніше це було 28 держав-членів, Англія покинула ЄС 27,
ми постійно повинні переконувати або президентів, або прем'єр-міністрів, там, де це парламентсько-президентські і так далі, Європейську Раду, Європейський парламент. Це титанічна робота, повірте. Розумію, що пересічному українцю воно не надає, можливо, більше надії на те, що Крим завтра буде знову, він залишається українським, але де-факто буде українським. Але ми не можемо не продовжувати цю роботу. Інакше легітимізація всіх дій Росії буде реализовано. Вот когда вы говорите переубеждать наших западных партнеров, я бы хотела с вами обсудить следующее. Делегация французских депутатов Европарламента посетит Крым с трехдневным визитом. Об этом сообщила РИА Новости глава комитета оккупационного парламента Крыма по народной дипломатии и межнациональных отношений Юрий Гемпель. Давайте послушаем его. Делегація депутатів Європейського парламенту відвідає Крим з 30 червня по 2 липня. Всі вони є депутатами Європарламенту від Франції. Очолить делегацію депутат Європарламенту, член комітету у закордонних справах, президент Асоціації «Франко-російський діалог» Т'єрі Маріані. У рамках візиту члени делегації в якості експертів відвідають виборчі дільниці в Ялті та Сімферополі і оцінять процес голосування щодо поправок до Конституції Російської Федерації. Вот, депутаты, французские депутаты Европарламента едут проверять и смотреть, как проходят на территории Крыма незаконные вот эти выборы. Что они, во-первых, себе позволяют и как мы можем этому противостоять? І питання, як ще вони туди дістануться? По-перше, є певні легітимні шляхи туди дістатися, понятно, так? що Але вони вони не будуть їдуть через Каланчак, Чаплинку і Чангар. Абсолютно. І це не перший раз, коли в нас, те саме відбувалося, наприклад, на окупованих територіях Донбасу. І давайте подивимося, я не думаю, що нашим телеглядачам важливо, з яких вони партій, але це дуже важливо, і воно показує чітку афіліацію, чому саме ці французи, з якими інколи зустрічаються представники нашого парламенту. І чому саме вони їдуть? Чому не голова міжнародного комітету, а просто член цього комітету, який з зрозумілих причин, в принципі, ви імеєте політична партія Марін Ле Пен. Повірте, там є чіткі інтереси, вони дуже довго прослідковуються, вони мають логічний сенс в цьому, вони не бояться, що, наприклад, їм після такого візиту закриють доступ до території України, а таке можливо, незважаючи на те, що А давайте узнаем, возможно ли невозможно, и продолжим, потому что с нами сейчас Егор Ребров, заступник начальника управління прокуратури Автономної Республіки Крим, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Егоре. Чуєте? Да. Скажите, пожалуйста, будет ли прокуратура Автономной Республики Крым реагировать на незаконное посещение французских депутатов территории временно оккупированного Крыма? Звичайно, оскільки такі дії є порушенням порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію та виїзду з неї затвердженого постановою Кабінету міністрів, то ми будемо опрацьовувати ці дані відомості в рамках кримінального провадження, яке розслідується головним відділом Служби безпеки України Автономної Республіки Крим за такими фактами, які вже мали місце бути. Ну і буде прийматися рішення за наслідками розслідування. А яка стаття буде інкримінувати? Склад адміністративного правопорушення як такий, або якщо такі дії супроводжуються спеціальною метою, причины шкоды интересам Украины, то можно казаться про наявность криминального правопорушения. Ну вот они едут проверять, смотреть, как проходят незаконные выборы на территории временно оккупированного Крыма. Вот это что? Там є офіційні особи, і всі офіційні держави Євросоюзу і офіційні інституції завжди підкреслювали, що такі особи жодним чином не втілюючи позицію жодної держави чи офіційного органу європейської спільноти. Тобто такі візити завжди, як пояснюють ті ж країни, звідки ці особи приїжджають, носять сугубо приватний характер
і вони офіційно від них відмежовуються. Ну і жодних правових наслідків такі візити, звичайно ж, не мають для конституційного статусу півострова. Мгм. Ну вот смотрите, на протяжении последних 6 лет территорию временно оккупированного Крыма посещало очень много европейских депутатов. Это не только французских, французы только 7 раз посещали, а это были и Чехия, это были и Британия, это была и Германия, депутаты Бундестага от партии «Альтернатива для Германии» и так далее. И итальянцы тоже туда ездили. И мы знаем, да, что прокуратура Автономной Республики Крым открывала уголовное производство в отношении этих людей, но кто-то хоть был привлечен к ответственности? Как можно их привлечь? Ну, з цих осіб на даний час ніхто не був притягнутий, оскільки я ще раз підкреслюю, що для кваліфікації дій винної особи за статтею 332 з позначкою 1 Кримінального кодексу України необхідно встановити, що та особа діяла з спеціальною метою, з причиною шкоди інтересам України. Це передбачає не просто форму вини лише у формі прямого умислу. Коли особа повністю все усвідомлює, передбачає, бажає тих наслідків, яких вона досягає. Звичайно, довести це досить складна конструкція цієї норми вивели законодавець, тому це досить складно довести, але в рамках кримінального провадження можна реагувати іншим чином. Це, зокрема, шляхом спрямування міжнародно-правових доручень, що робилось раніше і робиться постійно прокуратурою, слідством. Тобто, щоб з цими особами проводилася певна робота і їх національними правоохоронними органами в рамках таких доручень. Дуже дякую вам. Єгор Ребров, заступник начальника управління прокуратури Автономної Республіки Крим, був з нами на прямому зв'язку. 332 стаття, часть 1 уголовного производства. Я думаю, що пан Ребров нам просто перепідтвердив, що дієвих механізмів немає, тому що це кваліфікується як персональні візити. Це почалося вже дуже давно. Росії потрібна міжнародна легітимізація. В рамках існуючої складної для них ситуації, економічної в тому числі, тому що вони зараз існують, в принципі, тільки за наявності своїх природних ресурсів. Давайте просто уявимо, що їх немає. І, в принципі, ті вибори, які очікуються в найближчим часом в Росії, також ситуацію не стабілізують. І, як ви знаєте, зазвичай президент РФ перед кожними своїми виборами, вже черговими, він створює певного неіснуючого ворога або інтенсифікує замороження або існуючі конфлікти. Це дуже швидко відбулося в Грузії, в Молдові, і це триває вже 6-й рік в Україні. Але всі 3 країни спромоглися підписати безвіз і спромоглися укласти угоду про асоціацію, яка, в принципі, і створила ці передумови для війни. Росія не вбачає до сих пір існування себе як не імперської держави, а все-таки незалежної, самостійної європейської. Краще вони пішли цим шляхом. Ну вот скажите, вот вы являетесь делегатом, членом делегации украинской в парламентской ассамблее Совета Европы, и вы там общаетесь с европейскими парламентариями, да, с различных стран. Насколько там серьезно пророссийское лобби и насколько там серьезно наше проукраинское лобби? Думаю, що нашу молоду, але досвідчену делегацію міжнародників високо оцінили. Ми при першій же нагоді я оскаржувала одного з віце-президентів саме від Росії, пана Толстова, його номінацію. І нам не вистачило 5-6 голосів у другому турі. Незважаючи на це, я вважаю, що ми провели непогану роботу, тому що інформаційно це облетіло просто реально весь світ. Світ європейської спільноти, там, в принципі, країни і поза континентальною Європою, їх 47, і парламентарі були різні. Дійсно, це напрацювання повинні були бути нашої делегації протягом 1,5 доби в нас на це було. Чи можна оцінювати це як негативний результат? Ні, ми заявили про себе. Всі ми розмовляємо декількома мовами. Російська делегація це просто в сенсі комунікації розмовляє здебільшого російською. Чи є в нас там багато друзів? Абсолютно. В нас є певна співпраця з країнами, яку ми назвали групою Baltic Plus, але це не означає, що не треба знайомитися з мальтійцями, з італійцями, з іншими правими або крайні лівими, французами, німцями і так далі.
Коли я говорила стосовно належності цих французів до певної політичної партії в себе вдома, скажімо так, домашньої партії і на теренах Європарламенту, скоріш за все, це праві партії, там абсолютно чітко прослідковується ідеологія стосовно позицій по Україні і Росії. Вони точно не голосували за санкції проти Росії, вони скоріш за все не голосували за резолюції в підтримку України. Тому дивуватися там нема чого. Робота зараз ускладнена в Раді удивляться Європи. нечего, учитывая, что в нашей делегации тоже один из членов голосовал за возвращение Так, Российской але це послідовність. Федерации. Але це послідовність, пані Юлії, так. Я просто к чему веду, да? Почему нам не удалось сохранить эту позицию? Почему вот полномочия Российской Федерации, да, ведь в парламентской ассамблее Совета Европы ее исключили как раз-таки из-за аннексии полуострова. Абсолютно. Но вот сейчас, когда вернули, да, Российскую Федерацию в парламентской ассамблее, не означает ли это, что они каким-то образом сняли вот эту санкцию с Российской Федерации, и в дальнейшем мы можем видеть еще более какие-то другие действия в отношении снятия вот этих санкций? Офіційна позиція Ради Європи. Ми жодним чином не хочемо виключити сторони, вони називаються конфліктом, в рамках українсько-російського питання. Краще ми будемо мати Росію під санкціями, але під парасолькою Ради Європи, і будемо вести діалог. Така офіційна позиція. Я на самому початку вам сказала, Но що это же тоже была санкция. моя персональна позиція полягає в тому, що це цинічне питання грошей. На жаль, я дуже вибачаюсь, але я вимушена це говорити. Да, Росія шантажувала Якщо б ми мали трошки іншу історію, я впевнена, можна було б стримувати відсутність Росії. Але для нас, як делегації, для наших делегатів, ми все-таки вбачаємо це додатковим інструментом показувати, яким чином вони працюють, які правки вони подають, які закони вони підтримують. Наша стратегія нашої нової делегації полягає в тому, щоб піднімати гострі питання, які наразі порушуються на всіх теренах Європи, які будуть важливі для італійця, для француза, для німця, для бельгійця. Стратегія Росії залишається, в принципі, діяти проти нас через певні свої афілійованих друзів, структури, таких депутатів, які їздять до них в гості, до так званого їхнього Криму. Я вот почему заговорила еще про ПАСЕ, потому что сейчас есть такая некая попытка вернуть Российскую Федерацию или хотя бы пригласить в качестве гостя на G7. Об этом говорил президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп некоторое время назад. Он, в принципе, об этом каждый год говорит, мы об этом знаем, но так или иначе Россия туда не попадает, в клуб приличных людей каждый год. Но в этом году есть еще реакция от Великобритании. Возвращение России в группу 7 пока невозможно, сказала посол Британии в Украине Мелинда Симмонс в интервью изданию РБК Украины. Давайте ее послушаем. Ви самі виключили себе з Великої Сімки подібного роду поведінкою. Припиніть таку поведінку, тоді ми можемо говорити і про Велику Сімку, і про санкції. Але поки ви не виконаєте свою роль у Мінських угодах, поки ви не припините агресію проти України, такі варіанти не розглядаються. Є ли вероятність все ж? Бачилися ми нещодавно з пані Меліндою. Я дуже вдячна за послідовну взагалі позицію уряду Великобританії, тому що незважаючи на зміни пана Камерона, наступників і так далі, позиція і підтримка стосовно України не змінювалася з 2014 року ні на крок. Саме завдяки Великобританії ми і зберігали статус-кво по санкціях. Чи вбачаю я особисто, як міжнародниця, повернення Росії до G7? Абсолютно наразі ні. Но в любом случае, чтобы вернуть Россию или хотя бы пригласить ее туда в качестве гостя, должен быть консенсус стран, которые входят в этот саммит. Да? Какие страны, по-вашему, могут выступить лоббистами возвращения России, а какие категорически против? Хтось буде говорити, що це могла би бути Німеччина. Я так не вважаю. Франція, можливо. Італія? Треба дивити. Італія наразі з перебудовою їх внутрішньополітичного дискусу також можливо, але я думаю, що ці країни, як фронтранери або ті країни, які стоять на передовій міжнародної політики, також думають і про свою репутацію в світі.
Тобто, Дональд говорячи... Трамп не думает о своей репутации? Він думає про свою репутацію, але, знаєте, мені здається, що йому є про що наразі подумати. В нас наближається 4 число, і це День Незалежності США. І наскільки я проінформована, все, що ми бачимо, а в наших, в принципі, на наших телеканалах і в нашому інфопросторі, на жаль, це дуже мало обговорюється. Ті, скажімо так, ті процеси, які відбулися, той вибух, який відбувся в соціумі після того, як загинув афроамериканський громадянин, і ті відносини з поліціянтами і протестувальниками, які відбуваються зараз по всьому світу, і в Парижі, і в Брюсселі, це ми бачили і в Лондоні, і в Штатах. Я думаю, що йому треба подумати про взагалі внутрішню ситуацію в своїй країні наразі. Так, дійсно, він нещодавно ми мали додаткову підтримку в сенсі військового потенціалу. Ми отримали джавеліни. Нещодавно знову була виділена фінансова допомога там в рамках трохи 8 мільярдів доларів для України. Для чого це робиться? Щоб все-таки перепідтвердити, что США продолжают поддерживать. А достаточно ли вот этой поддержки, как для страны гаранта нашей территориальной целостности? Соединенные Штаты гарантировали нам нашу территориальную целостность, Будапештский меморандум, вы знаете, о чем идет речь? Найулюбленіше. Да, ну достаточно ли они делают, как гаранти? Я думаю, що як третя країна, тому що вони для нас як третя країна, ми не є в альянсі НАТО, так само як третю країну нас розглядає і Євросоюз, ми наразі не маємо поки що статусу кандидата для членства в Євросоюзі. Ми нікуди не йдемо, хочеться перепідтвердити. Ми організовуємо роботу приведення максимальної близькості нашого українського законодавства до європейського, але за факторами вигідне, невигідне і нейтральне. Це нова політика. І тому, як третя сторона, як третя країна для всіх них, перелічених союзників, я думаю, що вони допомагають максимально. Інше питання. Як ми розбудовуємо свою військову спроможність? Є багато питань до Укроборонпрому. В мене на окрузі є 2 потужних підприємства. Це завод, наприклад, ФЕД, Харківський авіаційний завод, які дуже страждають через некоректну співпрацю з Укроборонпромом, з їхньою реорганізацією і так далі. Я би не хотіла, щоб ми постійно говорили, що там США винні в чомусь або Євросоюз. Треба фокусуватися на нас самих, всередині країни і також вирішувати ті проблеми, які ми можемо вирішити самостійно, і таким самим чином також показати спроможність власну для наших партнерів. Вони не хочуть бачити Україну слабкою. Сильным помогают сильные, да. Члены Конгресса Соединенных Штатов от обеих партий требуют больше информации от администрации президента Дональда Трампа и разведки страны о возможной причастности России к нападениям афганских боевиков на американских военных в Афганистане. Давайте послушаем прямую речь конгрессвумен от демократов Нэнси Пелоси. Нагальним є питання, чи був проінформований президент. Якщо ні, то чому ні? І чому Конгрес не був проінформований? Тому я негайно вимагаю проведення міжвідомчого брифінгу для всіх членів Палати представників. Негайно. Тривожна тиша і бездіяльність адміністрації загрожують життю наших військових і наших партнерів по коаліції. Ігор Сіміволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Могла ли Российская Федерация финансировать Талибан за убийство американских солдат в Афганистане? Таку інформацію отримали американські спецслужби, судячи з повідомлень, про які ми знаємо. І очевидно, що є підстави вважати, що ця інформація є достовірною, і саме Росія зацікавлена в тому, щоб дестабілізувати ситуацію в Афганістані, ускладнити для американців їх перебування там. І я думаю, що це робилося вже впродовж тривалого часу. І якщо подивитися не про цю конкретну інформацію, а про тренд, то я думаю, що тренд цілком достовірний. А как вы думаете, за этим будут
следовать какая-то реакция со стороны Соединенных Штатов Америки, не просто какая-то декларативная, а именно в санкционном виде в отношении России, потому что несколько недель назад, вы знаете, республиканцы Палаты представителей Конгресса США предложили вводить такие беспрецедентно жесткие санкции в отношении России, Ирана, Китая именно за спонсирование этих стран терроризма. Там идет речь вплоть до отключения России от международной системы SWIFT. Наверное, это как-то связано или нет? Як думаєте? Ну, я не думаю, що ці ініціативи пов'язані безпосередньо з цим скандалом. Очевидно, що цей скандал зараз на руку опонентам Трампа, і адміністрація буде намагатися зробити все для того, щоб знизити важливість, актуальність цього скандалу. І ми вже бачили дуже багато заяв представників адміністрації про те, що ця інформація на 100% не є достовірною, і відповідно вона її не брали до уваги саме через невелику достовірність. Хоча ми знаємо, що будь-яка інформація, яка свідчить про можливість здійснення терористичних актів по відношенню до громадян тієї чи іншої країни, вона розглядається достовірною від самого початку до моменту її спростування. Тобто в даному випадку я думаю, що ця історія ще не завершилася, вона зрозуміла, що в контексті виборів матиме своє продовження, але відповідаючи на ваше питання, чи мали заяви конгресменів пряме відношення до цього скандалу, то очевидно ні. Дуже дякую вам. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. А что вы думаете по поводу этого скандала с финансированием Талибана со стороны российской разведки за убийство американских солдат? И до этого появляется вот новость относительно введения санкций в отношении России. Может ли быть это как-то связано? Потому что в Белом доме ведь не опровергают. Пан Ігор наразі зазначив, що ми ще чекаємо спростувань. Наскільки я проінформована, так званий лідер талібанського руху Забіла Муджахід вже спростував такі факти, враховуючи і основуючись на тому, що такі публікації були створені для більш складного виведення американських військ з Афганістану і таким чином створюючи проблеми всім сторонам. Росія також спростовує ці факти. Чи будемо ми мати змогу з вами побачити спростування? Тому що, звісно, тут напевно фактично ми маємо обов'язково, навіть я можу багато синонімів надавати, втручання спецслужб і впевнена, такого фактажа певного не отримав. Але вже спростував лідер талібанського руху. Це вже є в ЗМІ. Как вы думаете, войдет ли Россия вот эту вот почетную лигу стран, против которых введены санкции за финансирование терроризма, я имею в виду Сирия, Судан, Иран, да, против которых введены санкции, все-таки против России будут введены санкции за спонсирование ею терроризма? Потому что прецедентов же ведь было много, начиная от Скрипалей. Да? Була на цьому місці, до речі, в листопаді місяці просто моторошно. Солсбері? Так, спеціально. Там були заходи певні від посольства Великобританії. І я входжу в групу дружби з Великою Британією від парламенту України. І в Солсбері спеціально з'їздила, абсолютно спокійне містечко, всі, як завжди, займаються своїми справами. І ти оцей жах дуже складно уявити, тому що за келихом там пива чи кави хтось може таким чином отруїтися, і це таргетоване отруєння. Чи Росія балансує на межі такого чудового в лапках статусу? Конечно. Абсолютно. Я думаю, що в лідера Російської Федерації вже втратилось повністю відчуття реальності. Він досяг, в принципі, своєї мети, він очолив одну з так званих найпотужніших держав світу, продовжує, так знаєте, відкривати, затуляти оцю Iron Curtain, так звану сталевий занавес, так, і холодна війна ніколи не закінчувалася між тодішнім, зараз в сучасній історії Російською Федерацією, тодішнім СРСР і Штатами. Оці світлини, які ми інколи бачимо, або там дзвінки, перемовини між лідерами таких країн, як США і РФ, в
впевнена, не наближує їх до дуже дружніх стосунків і теплих, і щирих, а просто показує нам, як певна третя сторона, наприклад, як талібанський рух, може вплинути на погіршення цих стосунків. А для України це здебільшого просто додаткові аргументи на те, щоб сказати на весь світ, що Україна не просто тероризм, вибачте, що Росія не просто терорист в Україні, а Росія терорист масштабу світового. Дуже дякую вам. Марія Мезенцева, народна депутатка України, фракция «Слуга народу», была гостем нашей студии. Благодарю. Ну а я вынуждена прощаться. Буквально через пару секунд информационная программа «Заман» продолжает эфир телеканала «Коршкин».